Пані Наталія працює перукарем у салоні краси. Жінка ділиться. Зараз без генератора робота стоїть, адже у них багато інструментів, які не працюють без електроенергії. Без генератора, самі розумієте, зараз ми не можемо працювати, тому що вимикають світло. І зараз дуже багато коштів уходить на бензин, щоб заправити генератор. Ну, а так душить наш бізнес, будемо так казати, малий. Перукарка додає, салон відкрили місяць тому, тож генератор купляли вже за новою ціною. Ми купляли нещодавно, був десь 15, зараз 26, тобто це дуже-дуже дорого. Генератори злетіли у продажі на 200%. Через графіки відключень світла в Україні збільшився попит на них. Такі дані українського онлайн-сервісу з порівняння цін. Також вартість пристроїв за місяць зросла на 5-10%. Що про це думають дніпряни, запитуємо. Ну, тому що попит на них зараз великий. Якщо можна і роутер зараз запитати від павербанку, тому, звичайно, буде ціна вища. А що ми можемо зробити? Я нічого не можу зробити. Якщо потрібно, буде купляти за таку ціну, як є. Нашим людям дуже потрібно. Ми ж без світла у війну. А за новими цінами там ви готові купляти нові? Вважаю, що так. Це бізнес, це ринок, є попит, є високий попит на товар, або його мала наявність в магазинах, тому є і зростання цін. Я купляв ще в минулому році, і тоді вже вони були дорогі. Ми купляли за 20 тисяч, але він зараз коштував 8 тисяч. Фахівці називають найпопулярніші товари. Серед них – інвентарні та бензинові генератори на 5 кВт. А ще – зарядні станції на 20-50 тисяч мА на годину і павербанк на 30-40 тисяч мА на годину. Чому ж склалася така ситуація? Економісти пояснюють, на це є декілька причин. Головна з них – підвищений попит серед населення, а також підняття курсу долара. З огляду на те, що у нас генератора власного виробництва повного власного виробництва взагалі немає, то курс валют прямим чином впливає на ціноформування цих товарів. Експерти додають, якщо торік після піку продажів згодом ціна на пристрої впала, то нині цього очікувати не варто. Стрімке подорожчання згодом зупиниться, але зниження вартості не прогнозується. Даниїв Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».